Настукайте, настукайте у двері. Тоді, як тихо зацвітає мить, коли поет, схилившись над папером, питає в серце, що його болить. Ровесники Оксанки, автора цих рядків, поета, публіциста, лікаря, громадського та політичного діяча Георгія Петрука Попика, особисто знати не могли. Його не стало 7 років тому, коли вони ще вчились говорити. Нині цей цвіт рідного села поета Велика Іловиця на Шумщині, чітко вкладаючи у кожне слово почуття, декламує його вірші. 15 червня односельчани, рідні та друзі відзначили річницю смерті діяча. А вже 16-го, каже його донька Ліна Петрук Попик, її батько знову народився. В експонатах, які відтепер розказуватимуть про нього відвідувачам музейної кімнати. Тут його життя як на долоні, у документах і фотокартках. Та найбільше розповідають особисті речі – письмовий стіл, друкарська машинка, записник, молитовник, вишиванка. Адже у музеї відтворили робочий кабінет Георгія Петрука Попика. Згодом сім'я поета планує передати у музей і книги з батькової бібліотеки. У нього дуже було багато забороненої літератури ще за тих радянських часів. І я потихеньку прочитала ще малою дівчинкою ці книжки. І навіть одного разу, коли був нам на уроці української мови завдали написати твір, домашнє завдання, то я використала цитату чи з книги Симоненка, чи з Туса, я вже зараз не пригадую, але що було потім. Як батька викликали до школи. Але він не боявся ніколи і нікого, стверджують друзі і побратими. Георгій Петрук Попик був одним з тих, хто привів Україну до незалежності. На Тернопільщині він очолював першу в Україні Краєву організацію народного руху. Багато питань, які вирішувалися всеукраїнського масштабу, впливав на ці питання Петрук Попик. Ну, наприклад, ланцюг єднання, знаменитий ланцюг єднання. І коли на центральному проводі вирішувалося то питання, було багато таких, що сумнівалися, думали, що це якісь дитячі забавки, як то так за руки братися від Львова до Києва. Щоб не було тих сумнівів, Петрук Попик взяв слово і каже, якщо ви сумніваєтеся, то ми Тернопільською краєвою організацією зробимо цей ланцюг. А потім було поставлено це питання на голосування і проголосували. Символом політичної сміливості, безкомпромісності і боротьби його вважають і сучасні політичні діячі. Він уже в сучасній політичній системі Тернопільської області був одним з небагатьох політичних романтиків. І я вважаю, що сучасна, сьогоденна політична ситуація вимагає того, щоб кількість політиків, які є на політичному олімпі і які мають аналогічне бачення, яке мав Георгій Петрук Попик, постійно збільшувалося. Про таких людей, як Георгій Петрук Попик, треба говорити словами Ліни Костенко. Помирають майстри, залишаючи спогад, мов рану. І справді це велика рана для втрати і для демократичних сил Тернопільщини, і для політиків, і для літератури. Це справді людина була, яку хочеться деколи цитувати. Рідні ж Георгія Петрука Попика не просто цитують його. Талант віршувати від нього спадкували діти та онуки. Пам'яті батька Ліна Петрук Попик написала вже кілька віршів. Останній – у день відкриття музею. Я йду до вас. Через горнило смерті, меридіани днів, важких ночей, я бачу вас, бо грані нині стерла любов і мужність в відблисках очей. Я знаю вас, бо всі ви мені рідні, дівча, хлопча і друже мій Богдан. Я вірю, що дорога ваша вірна не приведе в країну в Магадан.